Херсонському кризовому медіа-центрі відбувся тренінг для журналістів. Обговорювали децентралізацію та на власні очі побачили приклад щойно створеної об'єднаної територіальної громади. Децентралізація – це не лише об'єднані територіальні громади. З початку процесу децентралізації до закону про місцеве самоврядування внесено 27 змін, серед яких поправки до бюджетного кодексу, питання вирішення архітектури містобудування, повноваження в сфері адміністративних послуг, регулювання центрів надання адміністративних послуг. Могло бути так, що в Україні взагалі об'єднаних громад не було би. Воно так і було. Децентралізація розпочалася у нас в 2014 році, а перша об'єднана громада з'явилася в 2016 році. На цей момент процес децентралізації вже був запущений наповну. Відповідальність за медичну сферу державою делеговано на об'єднані територіальні громади. Проте ті, в свою чергу, свою субвенцію повертають на райони. В більшості випадків громада, яка отримала ці гроші, віддає ці гроші комусь, наприклад, району, який раніше отримував ці гроші. І каже про те, що у вас є районна лікарня, от ми вам свою субвенцію віддали, перерахували назад, ви наших людей як обслуговували, так і обслуговуєте. Найбільшою складністю для нещодавно створених громад є, як не дивно, велика кількість грошей, що з'являється в їх розпорядженні. А це вже справжній бюджетний процес. З'являється те, чого в громадах не було раніше. З'являється потреба думати, рахувати, прораховувати, вичисляти всі ці моменти. Тобто, крім великих грошей, з'являється взагалі сам процес управління цими грошима. Через це є громади, які дуже успішні в Україні, а є громади, які не успішні. Вони були неуспішні до об'єднання, об'єдналися, все одно успішними не стали. В Херсонській області місяць тому з'явилась нова об'єднана територіальна громада – Музиківська, яка об'єднала в собі дві сільські ради – Музиківську та Східну. Населення громади – приблизно 4 тисячі осіб. Громада розвивається, залучають велику кількість міжнародних проєктів та грантів. На території функціонує найбільша в Європі птахофабрика, в тестовому режимі працює біогазовий завод, незабаром почне роботу завод легкої металевої упаковки та інше. Бюджет об'єднаних двох громад до об'єднання був порядка 3,5 мільйонів гривень. Сьогодні у нас бюджет понад 18 мільйонів 260 тисяч 431 гривня. За словами голови, об'єднана громада співпрацює з великою кількістю проєктів. На своїй території мають амбулаторію, школи, але дитячий садок лише в одному з сіл. Всі кошти вкладають в інфраструктуру та благоустрій. Сьогодні в наших школах тепло. Ми убрали слово «ліміт». Для того, щоб в об'єднаних територіальних громадах гроші не зменшувались, а збільшувались, потрібно вкладати їх не лише в школи, дороги та зарплати. А на даний час в Україні складається протилежна тенденція з тими грошовими потоками, які пішли в громади. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.